З початком повномасштабного вторгнення покровська КЛІЛ, не припиняючи своєї роботи, готувалась до найгірших сценаріїв розвитку подій. Всі вікна в будівлі, які зараз захищені спеціальною броньованою плівкою, закрили мішками з піском, навіть готували операційні у підвальному приміщенні. Нам, звісно, тих площів, які ми володіли, нам не вистачає. І з-за того прийнято рішення розширити площі. Це приміщення лікарні на початок війни було частково засипано землею. Її вивезли ще у 2022 році. І зараз прийнято рішення про облаштування тут найпростішого укриття, в якому б могли розміститися працівники лікарні і пацієнти при обстрілах міста. Саме тут пів лікарні займає деякі приміщення, в яких може спуститися персонал, перебути, поки лунає повітряна тривога. І, звичайно, можуть спуститися люди, які можуть ходити. Роботи з упорядкування підвального приміщення проходять за підтримки компанії «Метінвест». Найскладніше вже зроблено. 240 осіб одночасно зможуть розміститися в підвалі, і він може бути повністю автономним. В тому числі там буде зроблена потужна вентиляція, буде зроблено баки запасу води, дизель-генератор, який дозволить, незалежно від того, є електропостачання або його немає, подавати на всю лікарню. Тут буде двойне дублювання, тобто є основний дизель-генератор, а якщо навіть буде попадання в цей дизель-генератор потужний, буде включатися 100-кіловатний дизель-генератор, який дозволить виконувати операції, в тому числі тут автономно буде робити каналізація, вентиляція. Роботи повністю фінансує «Метінвест», і це чергове укриття, яке облаштовує компанія для нашого міста. Сьогодні ми оглянули черговий подарунок від наших друзів, від компанії «Метінвест». Це вже добра традиція. Якщо пам'ятаєте, то ми зробили в тому році, і в цьому році робимо укриття по школам і по дитсадочкам для нашої малечі. А сьогодні, в цьому році, вже робимо укриття під закладом охорони здоров'я, під лікарнею, для персоналу, для відвідувачів, щоб були гарні безпечні умови, якщо буде повітряна тривога. Тому разом до перемоги, щиро дякуємо за таку допомогу. Підрядник обіцяє, що в липні приміщення лікарняного укриття буде повністю готове до експлуатації.